Зараз урок математики. Підготуйте для нього зошит у клітинку та робочий зошит. У зошиті в клітинку запишіть число і класна робота. Тож, пригадаємо, коло – це лінія, а круг – це фігура. Виконаємо перше завдання. Запишіть у зошит в перший стовпчик вирази, подані в кругах. Уважно розгляньте малюнок, визначте, де зображені круги, і приклади з цих кругів запишіть у перший стовпчик. Тепер знайдіть, де на малюнку зображені кола. І приклади з кіл запишіть у другий стовпчик. Можете поставити відео на паузу. Перевіримо, де на малюнку зображені круги. Перевірте, чи ви записали ті ж самі приклади. І де на малюнку зображені кола. Тепер разом обчислимо кожен вираз. 25 плюс 7 – це 32. 85 мінус 18. 67. Далі 10 поділити на 10 дорівнює 1. 54 поділити на 9 дорівнює 6. Переходимо до другого стовпця. 4 помножити на 7 – це 28. А 10 помножити на 10 – це 100. 64 поділити на 8 – це 8. 10 поділити на 1 дорівнює 10. Тепер розв'яжемо задачу. Спортсмен пробіг на стадіоні двічі по 6 кіл. А потім ще 5 кіл. Скільки всього кіл пробіг спортсмен? Запиши вираз і обчисли. Чи можемо ми дізнатися, скільки саме кіл спортсмен пробіг спершу? Двічі по 6. Яку дію треба виконати, щоб дізнатися число двічі по 6? 6 помножити на 2. Тобто повторити число 6 двічі. Отримаємо 12. Тож спершу спортсмен пробіг 12 кіл, а потім ще 5. Отже, слід додати ще 5. До 12 додати 5. Дорівнює 17. Але який слід записати вираз? Першу дію беремо в дужки. Записуємо в дужках 6 помножити на 2. Закриваємо дужки. Плюс 5 дорівнює
17. Тепер попрацюємо у друкованому зошиті. Розгорніть його на сторінці 51 та знайдіть четверте завдання. Впиши під кожним малюнком номер правильного підпису. Ось бачимо зразок підписи. Число 1 записуємо там, де круги дотикаються. Знайдіть два круги. Вони мають дотикатися. Це означає, що вони притулені один до одного. Дотикаються. Тож номер 1 записуємо біля першого малюнка. Прочитайте, де ми маємо записувати число 2. Там, де кола дотикаються. Де дотикаються дві лінії, всередині яких порожньо. Так, правильно, це малюнок нижче. Записуємо число 2. Наступне. Число 3 маємо поставити на малюнку, де кола перетинаються. Це означає, що вони мають якусь спільну частинку. Де кола перетинаються. Так, записуємо номер 3. А номер 4 – там, де круги перетинаються. Де перетинаються дві фігури. Правильно, це малюнок нижче. Зазначаємо, що це номер 4. Число 5 – маємо написати там, де круги не перетинаються. Круги, де фігури не перетинаються. Пишемо число 5. І у нас залишається останній номер 6, де кола не перетинаються. Вписуємо останнє число. На домашнє завдання вам потрібно виконати номер 5. Установи закономірність і домалюй дві наступні фігури. Вам потрібно прослідкувати, як змінюється кожен малюнок, і за цією закономірністю домалювати два наступні малюнки. Па-па!